Це було абсолютно неможливо уявити ще якихось 10 днів тому, що буквально за тиждень життя українців зміниться корінним способом. Мабуть, такого не відбувалося навіть у часи перебудови і коли розвалювався Радянський Союз. Зараз у Львові абсолютно порожні вулиці у центрі міста, дещо більше людей на околицях, але тим не менше карантин в дії і все-таки дуже багато свідомих людей зараз, аби убезпечити себе та усіх навколишніх від потенційної загрози коронавірусу, сидять вдома, не ходять на роботу і так далі. Але як це буде впливати, зокрема, і на економіку нашої держави, як Україна буде боротися і має боротися проти коронавірусу, сьогодні говоримо у ефірі проекту «Говорить Великий Львів». Доброго вечора. Доброго вечора усім. Це найбільший майданчик заходу України. І я би все-таки хотіла наш нинішній ефір розпочати із цитати Ліни Василівни Костенко. Вона сьогодні відзначає свій 90-річний ювілей. І ми насправді щиро вітаємо Ліну Василівну. Її слова, як завжди, залишаються і актуальними, і такими, знаєте, надважливими для нас усіх. Отож, цитата. «Держава – це не я, а не держава – це я, а не те, що вони з нею зробили. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то досі у нас вже була б достойна держава». Ну, ось такі слова, які насправді хай будуть актуальними для нас і в сьогоднішньому ефірі, і загалом, тому що це важливо. Ми сьогодні в тіснішому колі, в нас менше гостей, у нас немає аудиторії в студії, і це все через те, що в Україні діє карантин, і ми дбаємо про безпеку і свою, і наших гостей, і аудиторії в тому числі. Але представляємо наших гостей. Сьогодні з нами є Роман Феденяк, представник команди Зеленського. Доброго вечора вам. Раді вас вітати, і це вже вселяє хорошу надію, що ви є в цій студії. Вітаємо також Петра Адамика, представника Європейської солідарності у Львівській міській раді. Микола Савєльєв є з нами, журналіст, головний редактор газети «Ратуша». Також вітаємо пана Кошулинського Руслана, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго. Олександр Мирний також є з нами, підприємець, народний депутат України 7-го скликання. Також усі наші глядачі можуть задавати нам запитання у соцмережах, ми їх будемо передавати. Нема нас на майданчику Марії Шиманської для того, аби тут в цій аудиторії, включно з операторами, було 10 рівно людей. Ми дотримуємося вимог карантину, тому, можливо, навіть менше картинка буде різноманітною, тому що і оператори також обмежені. На скайп-зв'язку, це також в зв'язку з карантинними заходами, з нами є Олег Синютка, який впродовж цілого ефіру буде віртуально знаходитися у нашій студії. Доброго вечора, пане Олеже. Доброго вечора, вітаю вас. І перед тим, як ми почнемо розмовляти та говорити про найостанніші новини, які є у Львові, давайте подивимося, як живе Львів. Насправді, зміни вражаючі в всеукраїнському масштабі. На наш погляд, саме у Львові, чи не найбільше от таких змін в плані зменшення людей, тому що всі звикли бачити Львів наповнений туристами. Дуже багато завжди людей, свято, не свято. Зараз центральні вулиці порожні, але давайте краще раз побачити, ніж багато разів почути. У Львові карантин. По місту їздять машини-оповіщення, які озвучують правила поведінки. Вулиці туристичного міста практично порожні. Особливо це помітно в серці туристичної Мекки на площі Ринок. Комунальні служби дезінфікують хідники, лавки та під'їзди. Чимало містян ходять у захисних масках, здебільшого це молодь або літні люди. На час карантину в місті закрилися всі торгівельно-розважальні центри. Непродуктові крамниці, салони краси, спортивні зали, державні та комунальні установи. Також різні сервісні центри перейшли в онлайн або телефонний режим обслуговування. Працюють продуктові магазини та аптеки, але і тут є обмеження. В черзі люди стараються тримати дистанцію одне від одного не менше 1 метра. В громадському транспорті теж нелюдно. На час карантину в салоні має бути не більше 10 людей, а міжміське та обласне сполучення заборонили. Автобусні станції порожні. Місто готове до введення надзвичайного стану. Станом на 14.00 середи 18 березня у Львівській області з підозрою на коронавірус COVID-19 – 30 людей. Ми також чекаємо зараз на оперативне включення пані Наталі Тімко. Це лікар-епідеміолог Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Але поки що зв'язку немає, розуміємо, роботи багато. Чекаємо на зв'язок. Микола Савєлєв, ви довгий термін, в принципі, напевно, все своє життя досліджували життя у Львові, писали про нього, його аналізували. Як ви можете оцінити те, що зараз відбувається у місті, які вас, от, з емоцій почнемо, які вас думки, коли ви ходите порожніми вулицями? Думки різні, більшість з них, звичайно, неприємні, що тут говорити. Але
Є, я би розбивав на кілька пластів. Скажімо, руки мити треба було і без епідемії коронавірусу, без пандемії. Так? Те, що людям нагадали, що треба мити руки, і як їх треба мити, це дуже позитивний момент. Люди почали мити руки. І, по-моєму, це все, що влада зробила в цьому плані. Ну, що там припинили транспорт між обласними і так далі, це ми все чули в ефірі. Повторюватись, це втрачати час. Щодо машин оповіщення, які ми тільки що... Я розмовляв з багатьма пластами людей, які будь-де є, вони... 90% з них вважають, що це зайве. Якщо про це тобі повідомили, що після 60 років це група ризику, якщо тобі повідомили, що треба мити руки, то не треба півдев'ятої вечора на сихів заганяти машини, які через мегафон кричать: люди добрі, не виходьте на вулицю, тому що там чи не інопланетяни прийшли, чи ви всі маєте померти. Всі після 60 років мають померти, якщо виходити з того, що говорять по мегафонам. Це на неправильно. Вашу думку, це більше паніку тому, що... наганяє? От. До чого я, власне, веду? Є таке слово неприємне, воно називається психоз. Розганяти психоз – це не є правильно. При будь-якій пандемії, епідемії, війні, при будь-якій аварії чи катастрофі, той, хто перший починає паніку, треба чітко розмежувати, що потрібно і що є складовою, от, власне, цього терміну психоз. Тому що якщо я бачу людину, яка йде по парку в масці, тій за 17 гривень чи 17,50, вже по 20. І навколо, да, вже по 20. А навколо нікого нема, я перепрошую, це складова психозу. Людина впала жертвою психозу. Ти для чого вдягнув маску? Всі кажуть, та через 2 години вона стає заразною. Це неправда. Вона стає, згідно всіх норм, заразною через годину. Ви бачите, як себе поводять в клініках лікарі, ті, що дійсно лікарі. Вони заходять до хворого, вдягають одноразову маску. Щоб з одного боку самому не заразитися, якщо вони знають, що це хворий, а з другого боку, якщо він є джерелом якоїсь хвороби, бо він був в іншій палаті, щоб іншого не заразити. І що ми бачимо? Ми бачимо десятки людей. Так, коли ти їдеш в маршрутці, де навколо тебе кашлюють, ця маска потрібна тимчасово. А коли ти цілий день таскаєш цю маску, вона через 40 хвилин вже стає вогкою, ти сам на себе кличеш біду. А якщо ти дійсно маску міняєш по інструкції, то тобі треба міняти цю маску кожну годину. Якщо ти в день змінив 10 масок, ти змінив масок на 170-200 гривень в день на добу. Хтось так робить? Ні. Людина носить маску, знімає її, засовує в кишеню, через півгодини з брудної кишені витягає маску, знову її натягає, кудись тою маскою йде, їде, а переважно маски отут, на підборідді брудні, якими дихають. Це неправильно. Тобто люди повинні усвідомити, що потрібно, а що вони собі нафантазували. Реальних ліків від коронавірусу на сьогоднішній день нема. Зараз їх, ну, проходять якісь дослідження. Коли їх винайдуть, не виключно, що коронавірус вже змінить свою форму і треба буде лікуватися від чогось іншого. Це теж треба розуміти. Випадків смертельних у Львові, Львівській області, дякувати Богу, поки що нема. І молимо Богу, щоб їх не було. Люди, які пройшли з підозрою на коронавірус зараз в лікарнях, вони здали перші аналізи, ті аналізи підійдуть до Києва, там буде підтверджено, так чи ні, тоді будемо в цьому плані працювати. Тобто ви закликаєте до того, щоб не панікувати? Я не то, що, ну, розумієте, паніка, це от якби на Титаніку вже сьогодні пораховано, не було паніки, то всі би врятувались. Паніка – це шлях до загибелі. Як окремих людей, як цілих груп, так і цілої держави. Треба в цьому плані бути дуже акуратним. Руслан Кошлинський, скерую до вас тепер запитання, але все ж таки, що робити з людьми, які не хочуть дотримуватися ось цих всіх поки що рекомендацій, тому що це рекомендації, в нас ніхто не карає, не виходить на вулицю і не ловить старших людей, зокрема тим, кому за 60, а вони ходять по Львові. Тому що навіть оці кадри, які ми показували, це центр міста, а якщо заїхати кудись в райони, то ми побачимо людей, які йдуть в магазини, які йдуть на ринок щось купувати, які просто собі займаються своїми справами, в принципі, так, як і займалися, можливо, комусь і погуляти хочеться. Як ми повинні на них впливати? Я би говорив зараз трошки в іншому аспекті, з огляду на те, що в нас не підготоване суспільство, хоча воно могло бути підготовано. В 2014 році, коли почалася війна, був перший базовий виклик для країни, перша криза для суспільства, і тоді... коли фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті говорила про те, що економіку треба переводити на військові рамки, тобто військова економіка, ми могли цього досягнути, з огляду на те, що ми всі разом в одному човні. І коли тоді влада усунула олігархів від відповідальності, дала їм комфортне життя, а переклала всю проблему на плечі всіх громадян. Пам'ятаєте, ми досі платимо військовий збір 1,5% від заробітної платні всі, і олігархи зокрема. А вони практично, рекомендую відкрити зараз
100 найбагатших людей України, ви бачите, що це є практично незмінні за 6 років ті самі. Ахметов, Пінчук, Боголюбов, Коломойський і поїхали. Новинський, поїхали далі. Вони практично утримують, якщо там першу сотню взяти, офіційно навіть, це майже бюджет України. Сьогодні та сама ситуація, знов виклик. І влада не готова до виклику. Є проблема, чому люди панікують. А вони розуміють, що влада не захистить. Влада не зробить того, що вона мала зробити. Бо влада не самостійна і влада не професійна. Вона не встигає за пандемією, кардинально не встигає. Уявляєте собі, щоб закупити сьогодні обладнання, треба 30 днів для того, щоб пройшов тендер, конкурс. Агов, які 30 днів? Кожен день. Беріть досвід вже інших країн. Китай, Італія, Іспанія. Місто Севілья, аналогічно місто Львову за кількістю мешканців. Там знаєте, скільки необхідно було їм зробити, закупити ШВСМів? 1200 на одну Севілью. У Львові, дай Бог, 100. На всю країну, дай Бог, 1200 буде. В одній Севілью 1200, 620. І вони не справляються. 620 на всю країну ШВСМів. Ну, дай Бог. Ні, не дай Бог офіційно. Ну, от ситуація. Тому, чому люди панікують? Бо вони розуміють, що сьогодні влада сказала не їхати. Все, ні одна маршрутка не їде. Сьогодні був в геріатричному пансіонаті. Половина працівників доїжджає з районів. Як доїхати? Ніяк не доїхати. Половина медперсоналу за 50. Їм взагалі працювати не можна. А геріатричний то як? То скупчення людей старшого віку. Викликають швидку допомогу 38,7. Не приїжджає, бо тільки 39. Кажуть, це інвалід першої групи. Якщо в нього буде 39 вночі, що будемо робити? Не приїхали. Що робити? А якщо він захворіє? Уявляєте собі, 300 людей. Чому люди бояться? Чому люди панікують? А тому, що влада каже, ноу, та в нас треба тепер реформи робити. Дивимося на Францію. Дивимося на Іспанію. Президент Франції. Ніяких реформ, це війна, я беру на себе відповідальність, ми воюємо з пандемією. Що говорить прем'єр-міністр Іспанії? Всі приватні лікарні беремо під контроль, забираємо під себе. Що говорить нас центральна влада? 100 мільйонів виділяємо і, шановні, податки з місцевої влади. Опа, сюди. Пане Руслан, давайте послухаємо, що каже наша центральна влада. Президент Володимир Зеленський, його цитата в нас є з вчорашнього виступу, він тепер звертається до українців щовечора, що казав вчора. Сьогодні виконується 57 авіарейсів, які повертають додому 11,5 тисяч українців. Забезпечено спеціальний транспорт, який безперебійно доставляє на роботу працівників стратегічних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури України. Тих, завдяки яким в країні є електроенергія, вода, тепло, продукти, ліки та багато іншого. Органи державної влади, заклади охорони здоров'я, продуктові магазини, аптеки, АЗС працюють і будуть працювати. Те саме стосується банків. Щодо них окрема розмова. Сьогодні мною підписано закон, який забороняє банкам нараховувати будь-які пені, штрафи, підвищені відсотки за кредитами на споживчі потреби. Протягом 2 днів Національний банк України розробить пільговий режим для всіх позичальників на час карантину. Не може не сказати стосовно народного депутата України пана Шахова. На жаль, його тест на коронавірус показав позитивний результат. Пана Шахова ізольовано. Вчора у системі Рада була зареєстрована його персональна картка для голосувань. Його колеги кнопкодавили. На жаль. Криваю. Одну секундочку, я тільки зразу на одну секундочку. Отже, у зв'язку з посиленням карантинних заходів Кам'янко-Бузька районна лікарня. Доїхати неможливо, кажуть медики. І в Фейсбуці вже скинулися напрямки, з яким їхати. Село таке-то, Жовтанці, Желдець, Бадятич, Кам'янка-Бузька. І так далі. Волошин Олег Іванович, координатор. Всі, щоб доїхати медикам, тобто вони просять людей в соцмережах, люди організовуються, щоб лікарів довезти. А де є районна адміністрація?
У мене знак запитання. Вона усунулася? Це не вертикаль президентська. Це не від того, щоб ця районна лікарня має діяти. І таких запитань сьогодні по тому, чому люди панікують, величезна кількість. Але тут, знаєте, про що, ну, мені здається, варто говорити, що, ну, окей, можна критикувати владу, є недопрацювання. Стоп, недопрацювання. Що заважає довозити? Разом. Те, що вони не встигають, те, що вони не вміють, не знають. Стоп, що заважає кризовому менеджеру довести медиків, поліцейських, МНСників, комунальників, які мають працювати круглодобово сьогодні. Медики працюють 24 години. Як? Сьогодні запитайтеся зарплату. Ми повертаємося до Севільї. 100 тисяч зразу в них страхівка на зараження. 100 тисяч євро. В 200-300 разів піднята зарплата медикам. Може би про це поговоримо? О, тоді не будемо боятися, а може б вони забрали зараз з премії з Укрпошти, з керівництва, з Укроборонпрому, Нафтогазу, тощо. Може би медикам дали ці зарплати, і тоді ми, може би, не боялися люди цього? Давайте з медиками поспілкуємося. Зараз з нами на прямому зв'язку є Наталія Тімко, лікар-епідеміолог Львівської. Немає ще пані Наталія. Злетіла, на жаль. Олег Синютка. Синютка, Олег Синютка на скайпі. Пане Олеже, ну, ваша позиція з приводу того, що відбувається в державі, говорять, що нам потрібно очікувати ще більш жорсткішого карантину і, можливо, навіть введення надзвичайного стану. Які ваші прогнози і який ваш коментар з приводу того, що зараз є в Україні? Ну, давайте чесно і відверто скажемо, що проблема є. І ми бачимо, що спочатку країни Азії, тепер країни Європи стикнулися з дуже реальною проблемою. І ця проблема, на превеликий жаль, в глобальному світі не омине Україну. І це очевидно. Але, на превеликий жаль, замість того, щоб ми сьогодні сподівалися на владу, яка би мала організувати процеси, яка би мала забезпечити, унеможливити всі загрози, які сьогодні будуть перед людьми, і це однозначно, що ми бачимо зі сторони влади. Влада тільки те і робить, що починає нас лякати, і кожного разу, лякаючи все більше і більше, сіє паніку. Просто від своєї непрофесійності і від нерозуміння, що і як треба робити, влада вдається до заборон. Заборонити їздити, заборонити ходити, закрити, припинити. І все це закінчується великим-великим колапсом, тому що завтра все одно настане, і завтра країна повинна також жити. І я от сьогодні бачу, що дійшовши вже до всіх крайнощів в заборонах, влада починає пропонувати суспільству вже останній свій аргумент – це введення надзвичайного стану і введення уже, коли вони розуміють, що Верховну Раду не так просто буде схилити до того, щоб вона голосувала антинародні закони, то ми чуємо вустами прем'єр-міністра пропозицію від влади, а давайте всі повноваження передамо президенту від одного органу до іншого і створимо собі такого диктатора, фюрера, який просто буде щось робити. Але ми сьогодні бачимо, що президент не здатний керувати державою. Ми сьогодні бачимо, що президент не здатен відповісти на всі ті виклики, які були і які сьогодні стоять перед країною і суспільством. І просто оце бажання створити ще більше повноважень, ще більше заборон – це просто від відсутності професійності. На превеликий жаль, вся вертикаль президентська – до обласних адміністрацій, до районних адміністрацій, на превеликий жаль, і місцеві громади, вони просто потурають оцій політиці заборон, припинень і сіяння паніки серед людей. Я дуже добре пам'ятаю, як ми 4 тижні тому назад пропонували владі, давайте скличемо Верховну Раду, позачергове засідання, яке буде присвячено тільки карантину. Серйозно проговоримо, підготуємось, тому що ми розуміємо, що біда все одно прийде в Україну. Вони тягнули, тягнули, тягнули. І тільки тоді, коли вже справді почалися перші захворювання, давайте терміново з вечора на ранок скликаємо. Цей законопроект, який запропонувала влада, він точно не відповідає тим вимогам, які сьогодні є. І він не погасить всі небезпеки, яким сьогодні стикається суспільство. Ми, як опозиційна сила,
просто підтримали цей законопроект, тому що ми вважаємо, що в цих умовах не підтримувати пропозиції влади і йти всупереч цим пропозиціям – це просто неправильно. Але ми пропонуємо кроки, які набагато серйозніші і набагато глибші. Що бачимо взамін, коли виставляють законопроект на голосування, його пропонують голосувати взагалі без обговорення. Ми пропонуємо, в залі кричимо, пояснюємо, які наслідки будуть при прийнятті цих законопроєктів, ніхто не хоче слухати, тому що влада керується страхом своїм власним і розганяє цей страх і паніку серед людей. Ні до чого доброго це не приведе. І погоджуюся, замість того, щоб місцева влада сьогодні організувала елементарні речі, ми бачимо, що місто, наприклад, створило оперативний штаб. Чому в цей оперативний штаб не залучити всіх тих людей, які сьогодні є представлені в міській раді, які також готові розділити відповідальність? Ні. Комунальників давайте розженемо. Абсолютно не думаємо про те, як доставити лікарів, як доставити МНСників для того, щоб вони виконували свої обов'язки. А скажіть, будь ласка, а де тести, про які вже відзвітували представники влади, що вони їх закупили і вони привезені в Україну? Їх до сих пір немає. І ми прекрасно розуміємо, що всього масштабу сьогодні не можемо оцінити, тому що немає привезено і забезпечено, немає проведено відповідних закупів. Що взамін пропонує влада? Вона висилає по місту гучномовці, які ще більше сіють паніку і ще більше лякають людей і вселяють в них відчуття невпевненості. Тобто влада, яка живе своїми страхами перед тим, щоб втратити власне владні повноваження в суспільстві, перекладає свої страхи і паніку на все суспільство. Ні до чого доброго це не приведе. Дякую, пане Олеже, за цю думку. Знаєте, от щойно ми говоримо, а новини в світі ширяться. Італія, це вже офіційно, за кількістю смертей перегнала Китай. У Китаї 3200, у італійців вже 3400, тому маємо бути дуже пильними і обережними. Багато зараз говорять про недосвідчену українську владу. І це правда. Вони раніше не мали досвіду керування державою. Я думаю, що вони і в страшному сні не могли уявити, коли йшли на вибори і перемагали на цих виборах, з якою проблемою їм доведеться стикнутися. Роман Феденяк, ви як представник команди Зеленського, як оціните ситуацію? Ну, ви знаєте, тут важко відповісти, але я би хотів якраз знати про те, що ви говорили, саме про статистику, яку ви зараз назвали, що стосується смертей Італії і в Китаї. І тут я би, напевно, хотів процитувати президента, який говорив, що непопулярні кроки і саме жорсткі дії приводять до того, що є реальний результат. Це я говорю зараз про Китай, в якому насправді почалося стрімке одужання. І на сьогоднішній день в епіцентрі подій, саме в Ухані, там кількість захворювань суттєво зменшується. А лібералізм і потурання, і минулу добу такі, взагалі жодного не зареєстровано саме в Ухані. Тобто про що мова? Знаєте, такий лібералізм і потурання призвело до того, що в Європі зараз епіцентр оцих подій перемістився саме в Європу. І це є відповідне питання. На сьогоднішній день президент і правильно сам Олег Михайлович сказав, що вони підтримували, тому що на сьогоднішній день влада несе повну відповідальність за ті події, які відбуваються. І на сьогоднішній день президент несе повну відповідальність за ці події і за наслідки найголовніше, які будуть. Тому на сьогоднішній день я би вбачав, що нашим завданням є саме підтримати президента, підтримати цю владу, яка є, і підтримати ті непопулярні кроки, пожертвувавши своїм рейтингом, для того, щоб ситуація вирівнялася. Що стосується тих подій, які зараз є в області, безпосередньо в місті Львові. Що стосується оцих питань, про які ви, пане Руслан, говорили про довезення медиків, вчора з вечора прес-секретар голови обласної державної адміністрації якраз говорили про те, що дійсно нам потрібно скоординуватися разом і довозити медиків на роботу. Сьогодні був створений координаційний штаб, де були вже надані автобуси, які довозять медиків з області на роботу. Це питання поступово вирішується. Але це питання не лише до обласної влади, оскільки на сьогоднішній день, давайте будемо відвертими, ні Україна, ні світ, в принципі, не стикався з такими подіями, і інструкції, яким чином діяти, немає. Останній раз подібну пандемію, там, це було 100 років тому. Тобто ми не знаємо, як діяти. Україні жодного разу не оголошували карантин на території всієї України. Ми не знаємо, як діяти в цих умовах. ГОС оголосив в 2000
2009 році, по-моєму, N1, наш один свинячий. Це українського свинячих. Карантину в Україні не було. В Україні не було, але пандемія. Про що мова? Тобто, насправді, з такою ситуацією ми ще не стикалися, принципі, і, відповідно, немає інструкції, яким чином діяти. Тому на сьогоднішній день нашим завданням є максимально координуватися. Що стосується питання обласної влади, і, до речі, ваша фракція також не присутня, ви говорили про те, що звільнити від премії представників «Укрпошти» і тому подібне, я би так само говорив, щоб обласна рада проголосувала, щоб звільнити, можливо, від премії представників облдержадміністрації, на які перед тим було виділено, якщо не помиляюсь, 35 мільйонів. Саме так. Подайте цю ініціативу, тобто будьте ініціаторами цих процесів. Не потрібно критикувати, потрібно робити. Для того, щоб ви проголосували і цього не робили, я особисто є прихильником цього, щоб це питання вирішилося на коротший термін. Кошти перерозподілилися і їх виділили на закупівлю потрібних речей. Що стосується питання міста, на сьогоднішній день говорити про те, що сіється паніка, я погоджуюсь з паном Миколою, насправді так воно і сіється паніка, але конструктивних дій, їх не те, що немає, вони якось дуже мало помітні. Перше, найголовніше, що стосується транспортного перевезення. Я сьогодні весь день їздив польовим автомобілем, я бачу, наскільки є переповнені маршрутки, наскільки з поліцейськими люди сваряться, що вони їм дозволяють заходити в ті маршрутки. А коли зупиняють водіїв, на поліцейську чуть не накидуються. Так? Тобто це питання потрібно вирішувати на рівні міста. Я розумію, що є присутні депутати міської ради. Подайте ініціативу для того, щоб якимось чином зробити цей процес жорсткіший. Ну не може в автобусі проїжджати 30-40 людей. І як переважно, це і люди літнього віку. Це так само дуже важливо. Тобто на сьогоднішній день потрібно подавати ініціативи і забувати про свої політичні рейтинги і просто працювати. Тобто це є ті невідкладні заходи, які потрібно провести. Що стосується тих моментів, про які ви говорили, так само про закупівлю медикаментів, закупівлю ліків. На сьогоднішній день кошти в обласному бюджеті є. Наскільки мені відомо, про це говорив так само заступник голови облдержадміністрації, кошти є. Проблема є в самому асортименті товарів. На сьогоднішній день, наприклад, немає костюмів медичних. Вони можуть бути поставлені, якщо не помиляюсь, це зі слів медиків, знову ж таки. Мені говорили, що вони можуть бути поставлені лише через 3 тижні. Якщо говорити про костюми медичного захисту, такі, які є, на складах ніде їх не залишилось. Ми, в принципі, як країна, до цього були не готові. Так? Тому не потрібно говорити про те, що хтось винен більше або хтось винен менше. Гуртуємося, подаємо спільну ініціативу. І я перепрошую, в 2014 році ми так само стикнулися з такими проблемами, коли разом спільно і влада, і волонтери робили все для того, щоб якимось чином допомагати. Я вважаю, що на сьогоднішній день нам потрібно таким самим чином згуртуватися. Головне, щоб маски в нас не перепродували кудись за кордон і незаконно не вивозили. В нас не так багато часу до реклами, мусимо дати всім учасникам нашої розмови. Тут нас небагато, всі мусять висказатися. Олександр Мирний, ви, слухаючи Романа Феденюка, так дещо посміхалися, особливо на словах, що ми повинні підтримати всі президента, ми повинні підтримати цю владу. Чому скептично до цього ставитися? Я припускаю. Ви знаєте, я посміхався не тільки, коли виступав представник від «Слуги народу», я посміхався, коли і від «Свободи», і від європейських... Посміхатися не заборонено в цій студії. 100%. Мені не подобається гарно. Розумієте? Мені просто не подобається, коли люди, є серйозна проблема, починають розмовляти гасла. Не треба закликати, треба пропонувати. От вся різниця. Розумієте? Тому що, от простий приклад, коли у нас почався коронавірус, з того моменту, як завезли тести, правда? А до того його не було, бо тестів не було. А коли на початку грудня масово всі повідомляли одному через соціальні мережі, з вуст в уста, що люди добрі, робимо щеплення від грипу, бо він дає якісь скажені наслідки, що після грипу йде двостороння пневмонія, багато людей помирає, ну, то ж ніхто не сказав, що це коронавірус. Тому що не було чим. Розумієте? Справа в тому, що наша країна, ми самі по собі, не є внутрішньо організовані. Наша країна, ми реально не вміємо зберігати і примножувати. Ми вміємо рвати, ламати, критикувати. Ми готові одне з одним боротися, рубати і так далі. Але в той же час елементарні речі, елементарна дисципліна. Я не кажу про те, що треба авторитаризм, але хоча б виконувати свої зобов'язання. Тому що в будь-якій державі є недоторканий запас, в будь-якій державі є стратегічні резерви, в будь-якій державі є прописаний протокол, що треба робити в тій чи іншій ситуації.
Розумієте? Але все це ніколи не дотримували. І те, що ви сказали, правильно, ви розумієте, вже всі бачать, що є пандемія, вже оголошена пандемія, в цей момент 28 мільйонів масок з України виїжджають, і одна конкретна людина або група осіб просто заробляє скажені гроші. А після цього ми будемо закликати, давайте гуртуватись. Так можна гуртуватися. А що ми, якщо нам потрібно маски, що ми лікарям зараз запропонуємо? Тому що коли всі розказують, як треба організовуватися, так, і я в тому числі, і мої друзі, ми за свої гроші закуповуємо необхідне обладнання і необхідні витратні матеріали для тих лікарень, районних, особливо лікарнях на місцях, але ми його вже не можемо купити. І ми купуємо за скажені гроші. А де ці наші стратегічні запаси, елементарні, бинти, маски, засоби дезінфекції, де вони є? Вони в державі мають бути, і вони, згідно протоколу цивільної оборони, вони що? Певний період часу мали вони перевірятися, і так? Замінюватись. Частина, яка вже по термінам підходить, має видаватися або вільний продаж, або роздаватись, частина закладати. Цього ніхто не робить. Ні ця влада не робила, ні попередня влада не робила. От чому є проблема, розумієте? Тому я скептично посміхаюся, тому що, вибачте, я із тих 2%, який не голосував ні за Порошенка, ні за Тягнебока. І вибачте, ні за пана Руслана Кошелинського, ні за Зеленського. Тому що я хотів побачити здоровий глузд. Я не бачив у жодного з кандидатів от реально бажання поміняти країну і, крім бажання поміняти країну, чіткий план дій. Тому що я закінчу. Тому що ми далі перейдемо, і треба буде і про економіку побалакати. Вибачте, приходять люди про з телевізійної масовки. Але ми на телебаченні, телеканал «Еспресо» нам вже каже, що мусимо піти на коротку рекламу. Після неї повернемося до цієї студії. Кілька секунд реклами.